Фонтан, торгові кіоски та багато простору. У мережі показали, яким незабаром може стати сквер Юніс, що по сусідству з обладміністрацією. Один із варіантів – реконструкції дизайнера Віталія Солодкого. Передбачає майже повне оновлення парку. Відтак передбачено декілька кіосків, лавок із тіньовим накриттям, невеликий фонтан та широкі тротуари. За повідомленням завідувача сектору містобудівного кадастру у Черкаській міській раді Федора Балаби, затвердження проекту на фінішній прямій. Замовник робіт – дирекція парків. Фінансування реконструкції передбачене із бюджету за рахунок залишку коштів міського цільового фонду охорони навколишнього природного середовища. Остаточне рішення ухвалюватимуть депутати міської ради.